За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, одного було поранено. На Луганському напрямку окупанти 4 рази порушили режим тиші. В одному епізоді було застосовано міномет. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики 2 рази обстріляли позиції наших захисників. Тут також в одному епізоді було використано заборонене озброєння. Щодо обстановки на лінії зіткнення сьогодні, 13 лютого. За попередньою інформацією, від початку поточної доби і станом на 12 годину в районі відсічі і стримування російської агресії у Донецькій і Луганській областях зафіксовано 3 випадки недотримання режиму перемир'я з боку російсько-окупаційних військ. Під ворожі обстріли потрапляли наші позиції в районах населених пунктів Авдіївка, Павлопіль і Водяне. І також зафіксовано застосування противником мінометів 120-го калібру під час обстрілу оборонних позицій об'єднаних сил на підступах до селища Водяне. У решті випадків противник застосував протитанкові керовані ракети, автоматичні гранатомети і стрілецьку зброю. Відзначу, що військовослужбовці Збройних сил вживали заходів щодо придушення вогневої активності противника, застосовуючи чергові вогневі засоби. Втрат у лавах українських військ від початку цієї доби не обліковано. Ситуація цілком контрольована підрозділами об'єднаних сил. Президент США Дональд Трамп розглядає компромісне рішення, яке нещодавно затвердили в Конгресі. Законодавці ухвалили договір, який покликаний запобігти черговому шатдауну, частковому припиненню фінансування уряду. Однак у ньому закладена лише мала частина коштів, яких вимагають республіканці на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Результат хороший. Надіюсь, президент теж прийде до такого виводу. Тим часом Дональд Трамп сказав, що він не в захваті від угоди. Він вимагає виділити на будівництво стіни повну суму. Демократи в Конгресі відмовляються затверджувати такий бюджет. Раніше ця суперечність викликала найтриваліший в історії США шатдаун. Всегда хорошо провести переговоры немного дольше, чтобы попытаться добиться большего. Надеюсь, что шатдауна не будет. Мне очень не нравится то, что предложили нам демократы. Это печально. Они вообще не поддерживают страну. Втім, президент також висловив надію, що Конгрес затвердить потрібний бюджет. Я рад, що ми продвигаємо ці вопроси. Видвигаємо їх на перший план, а назад отодвигаємо менее важные. І суть в том, що ми сейчас уже строїмо стену. Ми строїмо її перед лицом огромного давлення со стороны небольшой группы людей. Дональд Трамп вимагає виділити на стіну 5 мільярдів 700 мільйонів доларів. Угода передбачає виділення 1 400 000 000. Канадці не та нація, яку можна здивувати снігопадами. Але хуртовина, що замила Торонто, порушила плани багатьох жителів цього найбільшого міста країни. Через опади тут навіть закрили школи, що взагалі буває вкрай рідко. Очікується, що в регіоні випаде до 25 сантиметрів снігу. Попередження про небезпеку випустили не тільки для Торонто, а й для всього півдня провінції Онтаріо. Пориви вітру сягають 70 кілометрів на годину. Людей закликають не виїжджати на автомобілях без крайньої потреби. Через хуртовину видимість на дорогах може різко погіршуватися. Щодо закриття шкіл, то попередній раз таке в Торонто було 8 років тому, у 2011 році. Цього разу заняття скасували не лише в школах, а й у деяких вищих навчальних закладах. Місцеві ЗМІ повідомляють про затримки та скасування авіарейсів і закликають пасажирів перевіряти статус свого рейсу перед виїздом в аеропорт. Як очікується, снігопади не будуть тривати довго і скоро закінчаться. У засніжених горах Пакистану в долині Нальтар пройшов міжнародний чемпіонат із гірськолижних видів спорту «Каракорум». Цього року сюди з'їхалися спортсмени з 12 країн, зокрема з Великобританії, Бельгії, Туреччини та України. Загалом у змаганнях беруть участь 40 лижників. Посмотрите на эти горы. Пакистан преподнес сюрприз. Я не знала, какой он, но такого точно не ожидала. Лижники змагалися в категоріях слалом і гігантський слалом. В обох дисциплінах домінували українці. Вони завоювали 2 золоті, 3 срібні і 3 бронзові медалі. Відзначилися й турецькі спортсмени. Беркін Уста здобув 2 золоті нагороди. В этом прекрасном месте я выиграл 2 последние гонки. Я счастлив и хочу снова поблагодарить всех. Чемпіонат «Каракорум» проходить тут лише втретє. Раніше через погану інфраструктуру любителям зимових видів спорту сюди було не потрапити.
Это такая прекрасная страна, особенно красивые ее высокие горы. Думаю, пока Пакистан не очень известен катанием на лыжах. Но после соревнований с большим числом спортсменов со всего мира, уверен, что он прославится. На схилах гірськолижного курорту також уперше пройшли змагання зі сноуборду й хокею. Гірська система Каракорум – одна з найвищих на планеті. Тут розташована вершина Чогорі, друга за висотою після Джомолунгми.